Підготовчий етап до включення історико-культурного комплексу «Малий Галагов» збудований в період чехословацької доби. Досвід вої спадщини ЮНЕСКО триває. Робоча група Ужгородської міськради вже вдруге зібралася, аби обговорити питання реалізації проекту. Минулого разу ми збиралися і визначили шляхи, які ми будемо йти в цьому напрямку. Ця робоча група працює для того, щоб визначити шляхи і способи, які необхідні для проведення такої роботи. Паспортизація об'єктів, а їх приблизно 35 у кварталі Малий Галагов – першочергове завдання на шляху включення його до спадщини ЮНЕСКО. Кожен об'єкт повинен містити облікову документацію. Без облікової документації неможливо внести до єдиного державного реєстру нерухомих пам'яток. А вже звідти можемо говорити, певно, про включення до попереднього списку ЮНЕСКО. Тобто інвентарні справи, загальні, часткові обміри фасадів. Тобто, де-факто, це така процедура, яка б займе, ну, якщо при всіх хороших розкладах, ну, як мінімум, там півроку. 15 тисяч гривень – така кошторисна вартість виготовлення паспорту одного об'єкту. Загалом на паспортизацію комплексу «Малий Галагов» необхідно приблизно 525 тисяч гривень. Для того, аби виділити ці кошти, з міського бюджету необхідно розробити програму. Тому наступний етап – розробка проекту програми відновлення історичного центру «Малий Галагов».